Доброго дня всім. Сьогодні на бусинці побачили такого кліща. Десь вона його надибала. Бачите? Угу. От. Спробуємо його витягнути моїм таким дрючком з пластику, як його зробив. Спеціально, щоб кліщів витягати. От. Зараз побачимо, як воно працює. Так, піддіваємо, крутимо. Є. Такий кліщ. Треба побачити, ну, витягнули його повністю. Кліща спалимо. Ранку обробимо розчином йоду. Ось такий він іксодовий кліщ може завдати великої шкоди. Тому якщо у вас щось подібне кусає, то краще сходити до лікаря. Ну а Буся вже звільнилася від кліща.